Пані Галина працює двірником уже третій рік. Зарплатні в 1000 гривень і так не вистачає, каже жінка, а її ще й не виплачують вчасно. Наші зарплати на комунальні послуги, купити хліба, молока найнеобхідніше, що ми можемо мати. Гроші на зарплату були, запевняють у міськраді, але куди поділися – ще те питання. На початку року були виділені кошти на благоустрій. Достатньо великі кошти, і ця сума була доведена до всіх голів районної адміністрації. І, очевидно, було би правильно, щоб вони всі ці кошти розділили на 12 місяців у відповідності з їхніми потребами. А ось у департаменті житлового господарства запевняють, грошей на прибирання цьогоріч видали набагато менше, ніж потрібно. Тому з жовтня деякі райони можуть і не прибрати. Відповідно, для прибирання міста їх вистачило рівно до вересня місяця. І зараз по двох районах вже немає ні копійки на прибирання доріг, по чотирьох буквально в межах до 50 тисяч, при потребі 300 і більше в місяць. Слова чиновників двірників не переконали, пообіцяли, не буде грошей, оголосять страйк.